Моє вітання, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії ведуча Ольга Нісм'янова. Двоповерховий туристичний автобус, зареєстрований у Хмельницькій області, потрапив в аварію в угорському Будапешті. Він врізався в обмежувач висотою у 3,5 метри. Про це повідомила начальник управління інформації Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. У результаті зіткнення повністю знесло верхню частину автобуса. На той момент у ньому знаходилося 46 пасажирів. Чи є серед них жителі Хмельницької області, Мар'яна Беца не повідомила. За даними угорської поліції, в результаті аварії постраждало щонайменше 29 осіб, з них 8 перебувають в важкому стані. Разом з тим, загрози життю, слава Богу, нікому немає. Наш консул одразу ж виїхав на місце події, надає всю необхідну допомогу. Їх всіх помістили в лікарні міста Будапешт відразу після ДТП. Попередньо відомо, що автобус їхав з Хмельницької області. Залізничний космодром, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, зачищають від старої фарби. На поточний ремонт цієї конструкції з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, це вперше, коли скульптури Миколи Мазура у парку ремонтуватимуть за бюджетні гроші. Що планують зробити і коли збираються завершити роботи, дізнавалася Наталя Сідова. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана двоє робітників зачищають залізний космодром авторства Миколи Мазура від старої фарби. Зараз зачищаємо від старої фарби. Далі будемо відрізати повністю прогнивші елементи конструкції, заміняти на нові. Орієнтовно кінець червня місяця. Плануємо вже завершувати роботи. Якщо будуть замінені, будуть знайдені щастині і редуктори, то ми, можливо, відновимо рух і голови в самому космонавті. На реставрацію фігур Миколи Мазура, що парку імені Чекмана, з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Їх планують витратити на реставрацію космодрому. Грошей на реставрацію автомістечка не передбачили. Автомістечко цього року ми чіпати не будемо, оскільки ті роботи є дуже специфічними і хочемо подивитися, наскільки якісно і вдало пройде поточний ремонт саме комплексу «Космодром». До 2016 року вони були просто без балансу. Вони стояли в парку, гнили. У 2016 році ми передали рішення виконкому його паркам і скверам. Фігури Мазура – це взагалі родзинка нашого міста. Наші діти виростають тут. Це те, що відрізняє наше місто від інших міст. І врешті-решт, Мазур дуже видатний митець, щоб ми могли отак просто розкидатися його творами. Дані фігури обов'язково треба реставрувати, тому що це обличчя нашого міста, тому що таких фігур немає ні в одному парку України. І якщо їх привести в гарний належний стан, вони ще надовго послужать. Залізні композиції, виготовлені народним художником України Миколою Мазуром, з'явилися у цьому парку у 1980 році. Такі об'ємно-просторові композиції, а ця була першою, яку створив Микола Мазур, вони унікальні чим? Вони дійсно створені з металобрухту. Це автомайданчик, який налічує 12 фігур, це велетенські машинки, потяг, вертоліт, фігура великого космонавта, близько 5 метрів, і ракета. На жаль, з часом вона втратила як і свій вигляд, так і функціональність. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
ЗНО з трьох іноземних мов здавали сьогодні абітурієнти. В області діяв один пункт тестування. Німецьку, французьку та іспанську складали у приміщенні школи номер 18 у Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цих предметів зареєструвалися 98 абітурієнтів краю, з них 92 на німецьку мову. Наступне ЗНО, а це буде англійська мова, відбудеться 1 червня в області у 10 пунктах тестування. Іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. 1-й випуск університету третього віку відбувся у Хмельницькому. Сертифікати про його закінчення отримали 420 слухачів. Всі вони – пенсіонери. Вітали випускників сьогодні у міському будинку культури. Нагадаю, університет третього віку розпочав роботу торік у вересні на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Слухачі 10 факультетів за цей час навчилися шити, вальсувати, користуватися гаджетами, оволоділи іноземними мовами і китайською гімнастикою. Ми знайшли себе. На англійській мові ми вивчали пісеньки, ми співали пісні, ми вивчили граматику, ми знаємо часи. Ми елементарне знання по-англійськи маємо і знаємо. І яка радість була для нас, що ми вже стали ніби артистами, почали співати пісні і ще на сцені. З міського бюджету на рік, на півроку було виділено 360 тисяч гривень, на цей рік 700. Навчання одного нам обійшлося, обходилось 57 гривень в місяць. Це невеликі кошти для міста, але дуже великий результат для тих людей, які ще потребують підтримки їхньої активності, мотивації. Упродовж 3 днів з 1 до 3 червня у Кам'янці-Подільському триватиме фестиваль середньовічної культури «Форпост». Як повідомив організатор заходу Костянтин Пархоменко, основне дійство відбуватиметься на території старої фортеці. Ще один майданчик – вали розташованого поруч нового замку. Учасники фестивалю, а це клуби військово-історичної реконструкції, житимуть у відтвореному середньовічному поселенні 14-15 століть. Основа фестивалю – лицарські бої, це як одиночні поєдинки, масові поєдинки. І дуже велика розважальна програма – це і майстер-класи з середньовічних танців, це майстер-класи з ліпки, з ганчарства, з середньовічного малюнку. І також цього року те, що ми робимо вперше, це буде екскурсія з старим містом, але це буде незвичайна екскурсія, це буде екскурсія-квест, в якій треба буде включати в себе шоу-програму і якісь цікаві секрети, про які я поки не буду розказувати, які цікаво буде всім побачити і дізнатися про них, коли ви приїдете до нас на фестиваль. 7-й парад близнят відбудеться у Хмельницькому у четвер, 31 травня. Захід проводять напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ» та пройде вулицею Проскурівською до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка. Гарним святковим шагом в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Фінал дитячо-юнацької футбольної ліги області відбувся у Хмельницькому. За першість грали юнаки з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Нетішина» та Кам'янець-Подільського «Патріота», розповів заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Рахунок гри 2-1 на користь нетішинців. За перебігом фінальної гри стежила моя колега Ірина Хижа. Усі подробиці почуємо від неї у вечірніх випусках новин. На тепер це все. Наступний випуск новин о 19 годині.